Одне із найскладніших і найстрашніших питань будь-якого дачника-початківця. Чим відрізняється ремонтантна малина від звичайної? Все насправді елементарно просто. Розказую і показую. Дивіться уважно. Будь-яка стеблинка малини, будь-якої малини, живе 2 роки. Тобто перший рік росте і на наступний рік росте, і все. Тільки звичайна малина, не ремонтанта, неважно, рання, пізня, неважливо. Перший рік росте порожняком, стоїть зиму, а потім на другий рік плодоносить один раз і пропадає. Двигає коні. Все, улю. Ремонтантна малина, в чому різниця? Вона плодоносить все своє майже життя. Тобто тільки, ось дивіться, це ремонтантна у нас. Вона тільки вибивається з землі, оці стеблинки там тижня 4. Вона вже з соцвіттями. Ось молоденька також, вона також, бачите, із ягодами вже позав'язувалась. Отут теж вибиваються соцвіття. Отам, отам. Це перший рік, тобто їй буквально 1.5-2 місяці. Вона в перший рік плодоносить, а потім на наступний рік ці самі стебла ще раз плодоносять. Це вже додаткове плодоношення. І вони також двинуть коні. Але поки вони плодоносять другий рік, уже другий раз, між ними вибивається молодняк, який буде одразу ж плодоносити. Тобто ремонтантна плодоносить конвейером. З приводу того, що малина ремонтантна не така смачна, як звичайна малина. Ні, це так не працює. Дивіться, купа сортів, що звичайної малини, що ремонтантної. Не можна сказати, що білі собаки там зліші, чим чорні собаки. Правильно? Не можна сказати, що теща... Це невдалий приклад. Ну, коротше, суть зрозуміла. Багато сортів що тої, і залежить конкретно від певного сорту, а не від того, плодоносить малина один раз чи багато раз. Все, вся суть.